Всім привіт! Ви знаходитесь на телеканалі «Рівне 1». Мене звати Юрій Габдулхаков, а це програма про автомобілі «Авторама». Сьогодні у програмі продовження теми автомобілів для народу та підбірка інтернет-жартів. Що буває, якщо за кермо автомобіля сідає машиніст потяга? Якщо у вас не вистачило грошей встановити в автомобіль магнітолу, її може замінити живе виконання. Наступний відеосюжет для поціновувачів занижених автомобілів. Водії. Ніколи, ніколи не зліть паркувальників. Якщо ви комусь щось хочете довести та пробити колесо, то, будь ласка, робіть це обережніше. Програма «Світ автомобілів» продовжує мандрівку розділом «Автомобілі для народу». Дивовижний світ автомобілів. Автомобілі для народу. За часів Другої світової всі виробничі потужності Британії переорієнтувалися на військові потреби. Остін випускала машини швидкої допомоги, літаки і навіть каністри для військових. Леонард Лорд працював на Моррісі і багато років конфліктував із начальством. Не дивно, що він вирішив звільнитись і перед початком війни приєднатися до Остін. Згодом він став головою правління, і його посвятили в лицарі. Протягом багатьох років хиткі автомобільні промисловості Британії відбувалися злиття компаній, і зрештою він очолив корпорацію British Motors. Сера Леонарда звинувачували в непередбачуваності та відсутності лідерських якостей. Однак він переконав Алека і Сігона приєднатися до BMC і створити Міні. Форд проаналізував моделі, дійшов висновку, що BMC втрачає 30 фунтів на кожному проданому авто. Міні випускали з 59-го по 2000-й. Конструкція з переднім приводом, що економить простір, дозволяє використати 80% його для розміщення пасажирів і багажу. Це британська відповідь на Fiat 500, Volkswagen Жук та Citroën 2CV. За час випуску заводи, що виробляли Міні, збудували в Англії, Австралії, Іспанії, Чилі, Італії, Південній Америці, Венесуелі та навіть Югославії. У 99-му Міні визнали найпопулярнішою машиною 20-го століття після моделі Т Форда. Однак до кінця 20-го століття навіть потужна Міні не могла утримувати компанію Rover. Дякуючи агресивному генеральному директору Бернду Пішецрідеру, BMW взяла Rover під контроль і відправила 40-річну мікролітражку в анали історії. Тим часом компанія вже працювала над більшою, сучаснішою моделлю з вищими технічними стандартами і стандартами безпеки.
Розробка першої нової міні здійснювалася ровером у Британії і BMW в Німеччині між 95-м і 2001 роком. У 2000-му BMW продала компанію попереднім власникам разом зі своєю часткою. Німецька компанія вирішила лишити проєкт міні і випускати машини самостійно. Смішний збіг обставин, але дизайнер міні, сер Алек Ісігоні, був двоюрідним братом Берна Пішесрідера. Цей чоловік наказав відмовитися від оригінальної міні і створити їй заміну. Нову міні вважають потужною, безпечною машиною. Вона має безліч варіантів – кабріолет, універсал і седан для молодих за віком і душею. Нова машина дуже нагадує британське творіння, але від німців отримала нове конструювання і встановлення двигунів, які виробляються в інших країнах. Заздрісники висувають припущення, що нова міні значно більша за оригінал, на відміну від нового «Жука» і нової 500-ї моделі. При цьому простору в ній не більше. Звісно, машина безпечніша, а деякі моделі навіть потужніші. І знову цікавий збіг. Нові міні використовували для сміливих пограбувань у ремейку фільму «Пограбування по-італійськи». У першій частині актори керували оригінальними міні. Коли в середині 60-х румунський диктатор Ніколай Чаушеску вирішив, що хоче мати автомобільну промисловість, він призначив начальника відділу промислового шпіонажу відповідальним за розгортання проєкту. Чаушеску нічого не знав про виробництво машин, так само, як і його оточення. Проте його батько більшу частину життя керував дорожнім підрозділом станції техобслуговування General Motors у Бухаресті. Чаушеску сказав, що буде посередником для придбання базової ліцензії на виробництво від великого західного виробника, а потім вкрав те, чого йому бракувало. Із трьох західних компаній Чаушеску зупинився на Рено, бо ним володів уряд Франції. Всі правителі групи радянських країн не довіряли приватним компаніям. Зрештою, він придбав ліцензію на застарілу Рено 12, яку більше не збиралися випускати через надмірну дешевизну. Чаушеску охрестив машину «Дача». Бюрократи та спілка робітників, що керували фабрикою, прибрали зайву розкіш, таку як радіо та обігрівач. Чаушеску схвалив машину, сказавши, що вона ідеальна для ідіотів. Проте населенню Румунії, що ніколи не мало машин, «Дача» сподобалась. Дивовижно, та бренд «Дача» лишився, ці машини й досі складають за ліцензію «Рено». Слід сказати, що зараз якість покращилась, а дешева робоча сила навіть лишає можливість експорту для моделі «Логан». Зараз у ній є і радіо, і обігрівач. Ця машина має сучасний двигун з об'ємом 1,4 чи 1,6 літра. Порівняно з машинами конкурентів, її добре обладнано. Також вона потужніша, якщо порівняти з конкурентами та з більшістю корейських машин. Найбільше приваблює вигідна ціна. Машина безпечна, в ній встановлено АБС, що важливо для французького клієнта. Ця машина Рено призначалася для Західної Європи. Недавно ми вирішили почати продаж у Бразилії та Індії. Це означає, що у 2010-му ми продамо 1 мільйон авто замість 700 тисяч. А враховуючи правосторонній рух в Індії, для Логана відкриваються нові перспективи. Логан відповідає потужності та рівню безпеки, який очікують західноєвропейські покупці. Незважаючи на те, що досягти вартості 5 тисяч євро не вдалося, ціна 7,5 лишається низькою для машини середніх розмірів. Логан на 1000 євро дешевший за Nissan Tino чи Seat Cordoba. Логан здебільшого призначався для східноєвропейських країн, включно з Румунією, Угорщиною та Чехією. Ідеально! Уявляєте, це старий двигун. Це складно, але ми й досі знаходимо деталі і запускаємо їх. Наприклад, цей карбюратор із Nissan B12 зі швидким очищувачем. Він сучасний і мене це влаштовує. Бачите, як він працює?
Гладко, без проблем. Радіатор із Mitsubishi. Генератор із Toyota. Гальма також із Toyota. Все неоригінальне, але працює нормально. Що ще я можу сказати? Думаю, люди, які їздять у цих машинах, приносять величезні жертви. Це щось екстраординарне. Коли бачиш таку машину на дорозі, думаєш, як вона взагалі працює через 50 років. Вони працюють з цими запчастинами. Кузов Форда 39-го року. Також ми замінили ходову і механіку. Зараз встановлюємо кермове керування. Його зібрали з кількох різних машин. Допоміжний механізм із Toyota, гальма із Toyota, підвіска Chevrolet. Я хочу, щоб вона їхала як сучасна машина, хоча це машина 39-го року випуску. Мені подобаються ці авто. Зробити так, щоб вони їздили як сучасні машини – це виклик для мене. Адаптовано студію StarMeister на замовлення компанії Sonar. У наступному випуску «Авторами» ми продовжимо розповідь про народні автомобілі. Якщо ж ви маєте цікаве або смішне відео, розміщуйте його на сторінці групи за цією адресою з поміткою «Для авторами». Також не забувайте заходити на наш сайт rivne1.tv та залишати побажання, коментарі і запитання. Це була програма про автомобілі «Авторама». До зустрічі!